Вітаю. Ефір каналу «Нова Волинь» продовжує передача «Ваш депутат». Традиційно перед Волинською громадою звітують депутати обласної ради. І нині у студії Олександр Свирида. Олександр Миколайович, вам добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора, шановні волиняни. Свирида Олександр Миколайович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнської організації «Батьківщина». Член постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та цінової політики. Уповноважений представник депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Член міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Олександре Миколайовичу, пропоную розпочати розмову з того, напевно, з одного з найактуальніших питань. Добігає кінця каденція депутатська. Хотілося б, аби оцінили роботу Ради в загальному за ці останні роки. Свою роботу, роботу своїх колег. Я думаю, що є що сказати. І, в принципі, час підбивати підсумки. В цілому можна розділити роботу на два етапи. Так, перший етап при наявності в Україні бувшого так само президента Януковича, коли нам довелося працювати в опозиції все ж таки, тому що що б ми не робили, але влада все зробила для того, щоб ми виграли вибори, тим не менше були в опозиції, тому що депутати-мажоритарщики були владою рекрутовані, хтось насильно, хтось підкупом, хтось іншим чином в склад так званої більшості, яка розпалася негайно, як тільки наступили відповідні обставини. І другий етап – це після Революції Гідності, власне кажучи, коли штучна більшість розпалася, утворилася нормальна демократична більшість, і ми змогли переобрати керівництво обласної ради і нормально почати працювати в інтересах Волинської громади. Хоча і тоді ми не давали, будучи в опозиції, не давали владі розгулятися, мовно кажучи. Завжди були контролерами того, куди витрачаються гроші, щоб вони не витрачалися кудись, а витрачалися виключно на потреби Волинської громади, на школи, охорону здоров'я, дороги, будівництво об'єктів і таке інше, таке інше. Інше питання, що на етапі вже там використання цих коштів, десь там були зловживання, у нас же туди руки не доходили. Але в цілому на етапі планування розподілу бюджетних видатків ми це контролювали і не давали владі зловживати. Починаючи розмову, хотілося почати знову ж таки з найактуальнішого питання бурштину. Впродовж останнього року, хоч, як кажуть, видобуваємо ми його вже років 20, але впродовж останнього року стали дуже багато про це говорити. Маємо багато і чорних бурштинокопачів, хоча десь там зверху у владі роблять вигляд, що ніби на Волині цього немає. Активно Рівненщина тільки себе проявляє і Житомирська область. Але ми знаємо, що в нас є бурштин, ми знаємо, що видобувають його не законно, і знаємо, що треба це поставити в такі рамки, щоб всім було добре, і в першу чергу область від цього щось мала, волиняни. Знаю, що у вас є ідеї. Як так зробити? Я уточню, на жаль, не багато хто, а повністю чорний видобуток бурштину на сьогоднішній день. Єдиний, хто має можливість видобувати легально, це державне підприємство «Бурштин України», яке знаходиться в Рівненській області, яке знаходиться, проходить процедуру банкротства чи ще чогось такого. Я так розумію, рейдерські захоплення хочуть зробити того підприємства. А все інше – незаконне видобування. І, на жаль, влада нічого не робить для того, щоб імітує, знаєте, щоб легалізувати цей процес. Тому що на сьогоднішній день зрозуміло, що від того, що воно лежить, те багатство знаходиться в землі, немає виграшу нікому. Ні людям, ні державі, нікому нема виграшу. Тобто треба відбудувати нормальну процедуру, дати можливість легально, законно добувати, платити кошти в бюджет відповідні і оплачувати робочу силу людей, а також мати інтерес тим власникам земельних ділянок, які дуже часто воно знаходиться там, де земля розпайована. Щоб інтерес мали також ті люди, на яких земельних ділянках той бурштин знаходиться, бо він в глибині, то ж надра насправді. Таким чином має бути поєднаний інтерес трьох сторін – держави, тих, хто цим займається, і власників земельних паїв. Я подав проєкт рішення обласної ради про створення комунального підприємства «Бурштин України», яке мало би одержати на себе ліцензії і все інше, а потім по договорах з тими, хто має ці земельні ділянки, дати можливість їм легально добувати, відповідно контролювати те, що там добувається, і відповідно вести, щоб була відповідальна особа. На сьогоднішній день ніхто не відповідає. Заскочили якісь там, мотопомпами намили, лишили після себе марсіанський пейзаж,
Тому що вони ж вимивають оце все, знаєте, те, що мадач, як його називають, оці всю породу вимивають, замивають родючий шар, який ґрунту мається на увазі, після якого там 30 років нічого не родить, і все. І лишається це просто, це катастрофа, те, що робиться, те, що лишають після себе оці чорні копачі. Тому я прихильник того, щоб легалізувати і зробити цей процес контрольованим, дати можливість, в тому числі, мати інтерес тим місцевим жителям Полісся, які, де, власне кажучи, ці поклади і знаходяться. Тому що там, ну, ми знаємо, що там насправді сутужно з роботою. Тобто мій інтерес саме в тому, політично врегулювати, вирішити це питання насправді. Щоб, і в тому числі тоді і бюджет буде одержувати доходи, і люди будуть одержувати доходи. І все буде гармонізовано, і той, хто розробляє родовище, буде мати зобов'язання його потім рекультивацію зробити з тим, щоб відновити плодоносність того ґрунту, щоб там через рік знову не відновилася природа, мовно кажучи, почали рости дерева, там трава і таке інше. Тобто таким чином я запропонував вирішення цього питання через створення комунального підприємство підконтрольно Волинській громаді, обласній раді, призначення публічного директора цього підприємства на конкурсі, який знатиме, що треба робити, як цей бізнес правильно організувати. Ну і якщо це вдасться зробити, я думаю, що ми тоді наведемо порядок, тому що законодавства на сьогоднішній день хватає. Те, що там кажуть в Верховній Раді, треба прийняти закон про бурштин. Ну, нас хватає закону про надра, тільки проблема в тому, що наші закони треба виконувати. А не втіхаря в змові там з міліцією місцевою, там не знаю, хто там кришує ці всі схеми. Правий сектор кришує, чи хто там кришує, чи міліція кришує, а скоріше всього одні і другі кришують, умовно кажучи. Ну, тобто треба там навести порядок і дати можливість легального добування бурштину. Чи багато однодумців, перепрошую, маєте от у нас в обласній раді? Тому що от скільки було ваших колег тут, ну, у всіх різні думки. 100% отак от кажуть, що да, будемо підтримувати. А коли доходить до голосування, то не завжди так буває. Той самий Гунчик Володимир Петрович, з одного боку, він ніби за, він теж висловлює ідею, щоб це було. А так каже, знаєте, у нас тут 200 підприємств в обласній, хоча не 200, абсолютно, на два порядки менше. І давайте ми в них розберемося, потім будемо створювати. Тобто, можна питання затопити, мовно кажучи, його не вирішувати і проблему далі продовжувати. А проблема насправді, це ж не те, що ми створили, воно на другий день почало працювати. Та ні, то два роки пройде, поки воно почне працювати, бо воно підприємство також по законодавству змушене буде брати участь в тих аукціонах, які там є, знову треба там буде вирішувати питання фінансування і таке інше. Ну, але це, по крайній мере, буде якийсь робочий інструмент, механізм, як це питання вирішити. Знову ж таки, продовжуючи тему «Волиньторф», знаю, що ви пропонуєте це підприємство віддати в державну комунальну власність, ну і, в принципі, так воно розвиватиметься краще, наскільки я розумію хід ваших думок. Підприємство мало дуже багато проблем. І борги були в певний час, і купа ще нюансів, і мінялися керівники. Що це дасть? Пропозиція наступна, насправді. Підприємство на сьогоднішній день знаходиться між небом і землею. Тобто воно нібито знаходиться в державній власності, але конкретного управляючого нема, тому що воно було прираховане до так званого шахтарської галузі, тобто до видобування вугілля, мовно кажучи. Ну, але це навіть, бо його кудись треба було віднести. От його віднесли до Мінпаливенерго, це підприємство, у відання Мінпаливенерго. Ну, ним ніхто не займається, бо воно нікому не цікаве. А підприємство в першу чергу розробляє місцеві корисні копалини і робить паливо для місцевих жителів, тому що там плече перевезення того палива, воно рентабельне, там якісь 100 чи 200 кілометрів. Далі його вести просто, ну, це, ну, не абсолютно збитково буде. Тому більше того, з точки зору того, що ми втікаємо від російського газу, повинні чимось заміститися, це взагалі має велику перспективу. Тому, очевидно, підприємство треба забрати в комунальну власність. Інше питання, що незалежно, ми ж знаємо, як це там на рівні Києва. Там є чиновник якийсь один, чи два, чи три, чи 10 їх там, тому що є відділ, управління там, і відповідно якийсь там концерн, Укрторф, чи як він називається правильно. От, які сидять на тому, і вони хочуть ніби управляти, нічого не робити, і щоб воно було в їхньому віданні, розпорядженні. Тому я переконаний в тому, що це підприємство можна технологічно забрати в обласну комунальну власність. Для того треба просто не сидіти в кабінетах обласній державної адміністрації, самим підготувати, не чекати, що в Києві це зробить, підготувати документ, який називається проєкт. Постанова Кабінету Міністрів про проєкт цієї постанови або розпорядження Кабінету Міністрів про передачу цього підприємства. Обійти Міністерство Мінпаливенерго в першу чергу, зібрати відповідні візи. Це начальник відділу, департаменту, заступник міністра, міністр. Міністерство економіки, Міністерство фінансів, Міністерство юстиції. От чотири заінтересованих міністерства. Ніхто з них сам по собі, це треба взяти документ конкретний, піти до кожного чиновника. Хто має піти? Губернатор, мінімум заступник. Він має з кабінетів цих не вилазити. Через два тижні він має завізувати цей документ, який називається постанова Кабінету Міністрів. Причому багато хто з них завізує цей документ із зауваженнями.
не треба йти зауважень, ну, буде заперечувати, мовно кажучи, проти цього. Не треба цього боятися. Виносити це питання на Кабінет міністрів, на публічний розгляд Кабінету міністрів. І Кабінет міністрів, колегіальний орган, я переконую, це рішення прийме, бо воно йому теж не потрібно. Бо на сьогоднішній день вони його тримають для того, щоб приватизувати, а знову як приватизувати? Для того, щоб якісь, ну це ж розуміємо, через корупційні якісь механізми, через хабарництво здешевити чи комусь там своєму віддати, чи ще щось таке. Підприємство коровно потрібне нам, це перше. Без обласної влади воно не буде функціонувати, тому що ми, мається на увазі обласна рада, відає питаннями виділення земельних ділянок для розробки торфу. Без обласної ради це не обійдеться, тому що тут ну, така по законодавству так передбачено. Тому все зав'язується на місцеве самоврядування, на обласну громаду мається на увазі, яка там в особі обласної ради повинна це підприємство забрати, організувати там нормальну роботу, там є нормально, воно, до речі, нормально працює з цим керівником, який там зараз є, до речі. Але це ж не питання, не подобається керівник тендер оголосити, іншого знайти, це не проблема насправді. Головне, щоб були влаштовані питання власності, щоб підприємство знаходилося в області і над ним не висів дамоклий меч не то приватизації, не то зупинки роботи, не то віддачі комусь там кудись там. Постійно там якісь, знаєте, чорні хмари над тим підприємством збираються, причому не з нашої волі. Ми ці хмари розганяємо, а їх нам наганяють, умовно кажучи. Тому підприємство має великий потенціал, підприємство має два заводи, у нас трьох лишилося. А на Україні було більше двох десятків, лишилося три заводи. Два з них на Волині лишилося. Ми, волиняни, мовно кажучи, зберегли це підприємство. Всілякими способами воно нормально працює. Воно робить на сьогоднішній день заміну російському газу. А у нас є політика, відповідно, відмова від російського газу, установка котлів на твердому паливі, особливо в бюджетних установах та організаціях. І відповідно потенціал цей потрібно реалізувати підприємство «Волиньторф». Фактично, треба щось робити вже так, і зараз. Так, це не можна сидіти. Просто я дивуюся, сидять по кабінетах, декларують, і приходять сесія на сесію, кажуть, що нам треба, але палець ніхто не зробить. Простий примітивний механізм. Самі сіли, виписали процедуру передачі. Ну, бо там при передачі там треба нюанси соціальні врахувати, ще щось там треба врахувати, там непросто. І цей документ зробили нормативним документом, який називається «Постанова Кабінету міністрів». Займатися. Більше того, взяли волинських депутатів, всіх повідомили, що таке підприємство, що таке питання буде розглядатися. На Кабінет міністрів запросили. І ті прийшли і пролобіювали фактично, ну, так мовити, знаєте, як своєю силою психологічного такого тиску заставили Кабінет міністрів, навіть той, хто проти, чи той, хто так само міністр, той, який не хоче цього, заставили його, щоб він таке рішення прийняв в інтересах, бо це в інтересах волинської громади і це в інтересах держави. Продовжуючи тему російського газу і тему енергоощадності. Про це говоримо давно вже, а останній рік економимо на всьому, принаймні намагаємося. Ну, але все одно є нюанси, десь хтось не вірить в те, що можна зекономити, хтось і далі користується потужно тим газом, не збираючись якусь альтернативу шукати. Що ви скажете з цього приводу? Чи все робимо? Чи все знаємо, як можна зекономити? Теоретично все знаємо, а практично зробити масштабно щось достатньо складно. В першу чергу поясню чому. Найбільший споживач російського газу зимою є теплокомуненерго, яке гріє воду і подає його в багатоквартирні висотні будинки. Ну, 5-9-поверхові будинки, так? Перший етап економії – це у всіх мають бути помінені вікна, двері, утеплене горище і утеплені фасади. Ну, це такий, знаєте, наймасштабніший чинник економії. Це відразу буде там 40-50% того газу зекономлено. Але на це потрібні величезні фінанси. Тому на сьогоднішній день робота ведеться зовсім в іншому напрямку. Так? Є бюджетні установи та організації, в тому числі і в містах, до речі. В тому самому Ковалі вже поставили там комунальну котельню на твердому паливі. Так? І переводять, помаленьку відмовляється, так, точково фактично виходить, але в своїй кількості це виходить достатньо масштабно. Відмова від російського газу. Коли газовий котель лишається, ставлять при ньому котель на твердому паливі, умовно кажучи, і починається опалювання місцевим паливом, тобто відходами деревини, дровами, і торфобрикетом тим самим, і іншими там, і щепа, і там як хто що там на що котел поставив і до чого має доступ, мається на увазі доступ до якої сировини. В когось лісгосп поблизу, хтось тирсою може пилити. Ну тобто є багато таких, і соломою, до речі, можна пилити. От тому відбувається саме таким чином. Інше, що не радує масштаб цього, все ж таки, ну бо все впирається в фінанси.
Були б у нас необмежені фінанси, це можна було б робити значно масштабніше. На сьогоднішній день, крім того, підготовлено один документ, який називається «Про передачу в концесії ті котельні, які вже є». Але знов-таки це стосується обласної комунальної власності. Ми зі свого боку робимо все. Але треба розуміти, що є ж районна комунальна власність, є міська комунальна власність, а є те, що я називав теплокомуненерго, Луцьтепло. Відповідно, і інше тепло, там Володимир-Волинське тепло, Нововолинське тепло, в кожному ж є відповідна інстанція, яка палить газ для того, щоб зимою обігріти приміщення. Отут гірша ситуація. А там, де це можна робити, це рішення, допустимо, якщо ввести, не можна в загальному все казати. Можу казати виключно за те, що робить Волинська обласна рада. Такий проєкт рішення на сесію винесений. Я теоретично і практично буду його підтримувати, хоча розумію, що цей сезон ми вже втратили. Там процедурно треба півроку для того, щоб хтось заінтересований взяв котельню в концесію. Чому концесія, не оренда? Тому що концесія більш такий варіант, коли витрати, які пов'язані з кожен, хто буде брати котельню, змушений буде робити витрати, да? На заміну котлів чи установку котлів, модернізацію там чи переукладку постачання того тепла. Трубою ж треба подати, відповідно, тепло, воно ж по повітрю не перетече. Відповідно, труби треба буде поміняти, ще якісь там заходи зробити, лічильники поставити і таке інше. Тобто це достатньо такі серйозні, але саме основне, це очевидно, сам котел. Плюс треба ж якийсь склад організувати для палива. Тож, якщо ми говоримо за дрова, то це має бути якесь приміщення, де ці дрова треба вигрузити, це якусь площадку, тож в бруд, в землю ніхто того не буде, тому це витрати відповідні. На то треба час, треба зробити проєктну документацію. І, на жаль, я думаю, що в основному ми цей рік вже втратили через, знов-таки, неповороткість виконавчої влади, яка ці документи із запізненням готує. Погано агітує. Зараз вони активність проявили, і круглі столи збирають, і на громадській раді слухалося, і таке інше. Бо інколи навіть той опонент такий є, з часом він дослухається до аргументів, починає, опонент має депутат, який опонує, дослухається і приймає таку точку зору, що це таки треба робити. Я за те, щоб це робити, тому що чим більше заміщем російського газу, це і робочі місця в нас, і бюджет наш, і мінус політична залежність від Росії, від його газу, і мінус фінансування країни-агресора і країни, яка з нами воює. Говоримо далі. База відпочинку на озері Тросне. Теж питання, яке уже, напевно, більше року його обговорюють. Варіанти теж були різні. Хтось хоче приватизувати, хтось теж озвучував, що віддати. Я подав проєкт. Там було прийнято рішення про його приватизацію. Але у зв'язку з нехорошими тенденціями, які були в нас в обласній раді, коли голова обласної ради займається корупцією, приватизовує, його родичі приватизовують там об'єкти за 2 копійки, те, що коштує, машини поприватизовували, ще щось. Це один з напрямів тої корупції, яку він займався. І у зв'язку з такими підозрами, що це могло бути, ми його вернули, скасували приватизацію і вернули його в обласну комунальну власність. І на сьогоднішній день є кілька проєктів рішень. Я подав проєкт рішення, щоб віддати це школі вищої спортивної майстерності Волинської області, мається на увазі. Чому лишити це в обласній громаді? Ми спортсменів і так обділяємо. Вони, умовно кажучи, там з мінімальними коштами, як вони там тренуються, займаються, то це фінансується взагалі по залишковому принципу, мінімум. Хоч щось ми повинні тому спорту віддати і зробити, щоб хоч щось в них було, умовно кажучи. Тому я віддав проєкт рішення віддати школі вищої спортивної майстерності, але є, на жаль, опоненти, які хочуть віддати цей об'єкт Маневицькій громаді. І так сталося, що в кожній фракції є депутат з Маневичини, і вони вже, знаєте, відпрацювали, і вроді дивлюся, що в більшості. Але я точно знаю, що, по-перше, це неправильне буде рішення. Нам треба цей об'єкт зберегти в обласній громаді. Всі ті речі, які ми в свій час передавали, я можу назвати конкретні речі, допустимо, старе приміщення школи, інтернату у місті Володимир-Волинському, ми передали, воно на протязі 1,5 року було приватизовано. Я тоді Грицюку, головою обласної ради, я казав, не треба того робити, якщо продати, давайте ми його продамо, одержимо кошти, вкладемо кошти в обласні наші лікарні чи в якісь обласні заклади. Для чого ми це робимо? Так само, те саме буде на Маневичині. Зараз там, знаєте, такі гарні слова, отак, але з часом воно буде зовсім по-іншому. А тут, коли ми конкретне рішення, тому що ми конкретно передамо спортивному закладу фактично. І вони будуть використовувати це і для реабілітації спортсменів, і для підготовки спортсменів, то базу будуть використовувати, раз так сталося. Тому я за те, щоб віддати це спортсменам. Заінтересованим особам, будь ласка, виходьте на депутатів і стимулюйте, щоб вони проголосували за те, щоб ми цей об'єкт зберегли в обласній комунальній власності і віддали це школі вищої спортивної майстерності.
Маємо небагато часу, але ще хочеться поговорити про гроші. Знаю, що ви в комісії, яка відповідає за бюджет. В принципі, звучить дуже голосно бюджет, але так от, щоб донести до кожного волинянина, що нам за цей рік вдалося, де був реальний брак коштів, де ми, можливо, трохи напрацювали, і взагалі, як доживемо. Профінансували всі необхідні витрати, що треба. Більше того, профінансували речі, пов'язані із нашою участю в АТО. А це, в першу чергу, питання підготовки резерву, який в нас тут територіальний батальйон. Це, в першу чергу, питання забезпечення відповідного цих потреб. Це питання реабілітації учасників АТО. Це питання виділення земельних ділянок, яке зі скрипом, але воно худо-бідно іде відбувається. Тому в цьому напрямку більш-менш могло бути краще, але більш-менш нормально. По факту півроку у нас значне перевиконання в області, сумарно, якщо взяти всі бюджети, бо вони всі, всі бюджети рівноправні, рівноцінні. Так? Немає вищостоящого бюджету, немає нижчостоящого бюджету. Бюджет обласної ради, бюджет сільської ради, вони рівноцінні. Тобто область не являється по відношенню до них якоюсь такою, тому що обласний бюджет само по собі, той бюджет само по собі, перетоків нема. Умовно кажучи. Тому сумарно це 200 мільйонів. Обласний десь приблизно 35 мільйонів. Основна частина сум перевиконання ми в цьому в другому півріччі пустили на уже по рішенню сесії, пустили на ремонт доріг. Причому доріг, знаєте, місцевого значення в першу чергу. Тобто ми постаралися зробити фінансування не тільки з обласного бюджету, а щоб і районні бюджети підключилися за рахунок свого перевиконання. І це в основному сільські дороги. Це в основному сільські дороги. Я вважаю, що ми давним-давно не вкладали достатньо серйозних коштів, стільки, як оце ми зараз запланували зробити. Я думаю, що під зиму більш-менш ці дороги, там є конкретний перелік цих доріг, з якого населеного пункту до який вони будуть ремонтуватися, які там суми приблизно, тому що тут треба дати належне, вже і виконавча влада тут спрацювала більш-менш нормально, і депутати проголосували. А так, в цілому, до бюджету немає, він такий, який він є, очевидно, що не вистачає коштів на те саме енергозбереження, щось є, але не вистачає, але життєдіяльність всієї бюджетної сфери забезпечена, тому... Коротко так. Вам дякую за те, що прийшли, за те, що розповіли. Глядачам нагадаю, що це була передача «Ваш депутат» перед Волинською громадою. Звітував депутат обласної ради Олександр Сфорида. Дякую і до побачення. Щасливо.